Кількість одеситів і жителів Одеської області, які бажають пройти безкоштовне тестування на виявлення вірусу COVID-19 в університетській клініці Міжнародного гуманітарного університету та Центрі протидії коронавірусу, з кожним днем стає все більше. Графік прийому складений таким чином, щоб уникнути черг і контактів відвідувачів один з одним. Кожен день за попереднім записом в кол-центрі клініку відвідують близько 50 громадян. Я почитав в цьому репортер, там йде строка така, що наш почетний гражданин Сергей Кивалов дает бесплатные тесты. И я пришел, думаю, посмотрю, как, что там такое. Что вообще скажете про пандемию? Вот как вам, как вы эти месяцы проводили в самоизоляции? Сидел, самоизолировался, никуда не ходил, первый день вышел. Отримання негативного результату є дуже важливим психологічним моментом для того, хто проходить тест. У разі, якщо результат виявляється позитивним, згідно з протоколом, розробленим та затвердженим Міністерством охорони здоров'я України, пацієнта відразу відправляють в спеціальну медичну установу для подальшого лікування. Особлива увага в клініці приділяється безпеці як відвідувачів, так і медичних працівників. Весь персонал працює в респіраторах, рукавичках, спеціальних костюмах і захисних окулярах. Поток очень большой, но мы стараемся рассредотачивать. Каждые полчаса записан человек, для того, чтобы не пересекались люди, не было толпы, не было очереди. Там я записался первый, кто-то последний. Запись достаточно большая, буквально уже на месяц вперед. Люди идут, желающих очень много и работ очень много. Инициатива Сергея Васильевича Кивалова по поводу тестирования одесситов на коронавирусную инфекцию оказалась очень успешным проектом. Мы ежедневно испытываем большой поток пациентов на исследования. Наша услуга пользуется, бесплатная услуга пользуется большой популярностью среди одесситов, жителей Приморского района. Это дает очень хороший результат. Если у нас появляются позитивные тесты, мы этих пациентов направляем согласно протоколу Министерства здравоохранения для дальнейшего лечения. Пройти тестування пенсіонер Михайло вирішив для того, щоб бути впевненим у тому, що він не несе небезпеку для своїх рідних і оточуючих. Решил пройти тест для того, чтобы, так сказать, для самого самоуспокоения и для того, чтобы, так сказать, обезопасить свою семью и других окружающих, если вдруг что-то случится. Это очень хорошая инициатива, потому что в наше время, особенно для тех людей, которые, ну, пенсионеры наши, нашего возраста и все такое, это очень полезное дело. И спасибо тем, кто это дело организовал. За ініціативи почесного громадянина міста Одеси та Одеської області Сергія Ківалова було закуплено понад 10 тисяч тестів, які сертифіковані в Німеччині для всіх країн Євросоюзу і пройшли апробацію, показавши свою ефективність в країнах Європи і Азії з високим рівнем захворюваності. Крім тестування на виявлення вірусу COVID-19, будь-який одесит і житель Одеської області має можливість перевірити в клініці свій стан здоров'я, а також отримати кваліфіковану консультацію та комплексну допомогу від кандидатів та докторів медичних наук Одеського медичного інституту Міжнародного гуманітарного університету. Запис на безкоштовне тестування в Центрі протидії коронавірусу та університетській клініці Міжнародного гуманітарного університету проводиться щодня з понеділка по п'ятницю з 10 до 15 години за телефоном гарячої лінії кол-центру 700 78 30.